виправдала ось ці ракетні удари пропагандистка Симон Янша. Вона взагалі написала, що начебто ось ці нічні удари по Києву – це нам за Брянськ, за ось ту так звану ДРГ, яка проходила. Ось Бобриїдка такими слоганами висказалася, але не лише вона. Зараз я вам хочу продемонструвати епізод із пропагандистського телебачення. Він відбувався сьогодні, вранці і вдень. І от саме послухайте, що вони говорять за ці ракетні масовані атаки і як вони їх називають. Ну, а далі обговоримо. Давайте сразу фото номер 31 выведем на экран, чтобы понимать, куда сейчас идут удары возмездия. Это сфотка за это утро. Сегодня с раннего утра возобновились удары возмездия по объектам инфраструктуры на Украине. Ночью воздушная тревога звучала уже по всей стране. Поступали сообщения о полетах гераней. Первые взрывы прозвучали в 4 утра по московскому времени. Там даже чуть раньше все это, как я понимаю, звучало. Воздушная тревога объявлена по всей территории Украины. Она прямо сейчас распространяется по областям Украины. В мониторинговых группах, телеграм-каналах пишут о взлетах МиГ-31К ВКС России. На его борту могут находиться в том числе гиперзвуковые ракеты «Кинжал». Напомню нашим зрителям, что сегодня с раннего утра Россия била по всей территории Украины. Спикер воздушных сил Украины, некий Игнат, кстати, абсолютно по-дебильному они представляют своих военнослужащих. Ну, для меня прям удивительно, почему так все это на западный манер. Ну, вот что он сказал, давайте я поставлю прям фрагмент, как он говорит. Не пригадую, якщо чесно, що була. Значить, впервые росіяни обстріляли Україну з таких різних типів ракет. Випустили. Один кинжал по Києву, виявляється, їх 6 було. 6 кинжалів. Випустили 6 кинжалів. Використовувались в тому числі самоліти МиГ-31К. Не помню, щоб такий був раніше. Авіації, ті ж самі МиГ-31 і так далі. От, маємо на сьогоднішній день, зараз хвилиночку, 81 пуск. 81 вистріл був, да, в їх ракет. Ракети. Вот так. То есть они так абсолютно, при этом хочу обратить внимание наших зрителей, что сегодня никто не говорил о том, что они сбили 99% наших ракет. Ничего не сбили. Об этом речи не шло. Фиксируют уничтожение сегодня связи. Да, Сергей, да. Ну здесь, знаете, да, я так полагаю, что, безусловно, те зенитные пусковые установки, которые они там получают, ПЗРК получают, они будут укреплять только один город, это город Киев. Ну, по-перше, давайте розбирати із самого початку. Один пропагандист Голованов сказав, що це удари возмездія. Мені просто цікаво, чому вони це вирішили назвати так. Мабуть, більше вони нічого нового не можуть придумати, тому зараз пішла методичка усім говорити, що це удари возмездія. А по-друге, що один, що інший пропагандист, вони сказали, що наша протиповітряна оборона взагалі нічого не збила. Ну, ось це фейк Російської Федерації, який вони поширюють на свої маси для свого глубинного народу, і який потім пише, а де ж ваші патріоти? Так ось, це все неправда. Наша протиповітряна оборона працює, і працює на відмінно. Звісно, що 100% збиття ракет немає, і в нас немає таких можливостей, тому ми просимо наших партнерів давати нам більше озброєння, давати нам більше протиповітряних систем оборони, але при тому наші захисники все рівно збивають 70-80% ракет, і це дуже хороший результат. По-друге, мене радує те, що вони дивляться наші ефіри. От ви побачили, що вони цитували Юрія Ігната, от, зокрема, із телеканалу 24-го. Дивляться вони нас з вами, значить, ми все робимо правильно, якщо вони дивляться, цитують і взагалі знають, що ми тут говоримо. Тож, ті росіяни, які, можливо, зараз переглядають це відео, я звертаюся до вас. Ви просто зрозумійте одне, що Росія вже все. Росія не переможе у цій війні. Росія просто згине із цієї землі, якщо вона просто не зупиниться самостійно, або якщо ви не зупините ось той режим Путіна. Ну, а по-третє, також говорили вони, що начебто протиповітряна оборона, та, яка нам і приїде від наших західних партнерів, то її поставлять лише у місті Києві. Це також неправда, тому що
наші військові, наші люди, вони знають, де нам необхідно, де нам посилити, де поставити, куди що привезти. А говорити про те, що от лише Київ і лише, як вони кажуть, офіс президента буде захищеним, ну це, звісно, такий наратив російської пропаганди, найпустіший і найпростіший, який вони говорять із самого початку війни, хоча при тому вони говорили, що Зеленський в бункері під Польщею, тепер він в бункері на Банковій і ще й охороняється протиповітряною обороною. Це брехня російських пропагандистів. Ну і далі я хочу вам ще сказати, що сказали у Міністерстві війни, це я так називаю Міністерство оборони Російської Федерації, так от там Шойгу висловився про ось цю масовану ракетну атаку, яку вони вчинили ось так цинічно, ось так підступно вночі. Він сказав, що начебто це також удар відплати. Ну і давайте послухаємо, як говорить про це Скабєєва, ну і що, як вона цитує Шойгу. Ракетная атака по украинским объектам – это массированный удар возмездия за теракт ВСУ в Брянской области, сообщили в Минобороны России. При ударе применялись гиперзвуковые ракеты «Кинжал», поражены ключевые элементы военной инфраструктуры Украины, предприятия оборонно-промышленного комплекса, а также обеспечивающие их объекты энергетики. Уничтожены места базирования боевых дронов, сорвана переброска резервов и ЖД, перевозок иностранного оружия, выведена из строя ремонтная мощность. Спикер воздушных сил Украины Игнат подтвердил, что удары наносились в том числе кинжалами. Украинское ПВО в очередной раз оказалось бессильно перед новыми гиперзвуковыми ракетами. Ну і знову ж таки Скабєєва сказала, що протиповітряна оборона безсильна перед новими звуковими і гіперзвуковими ракетами. Ну вони не нові. Ми про кинжали ці і так знали. Їх насправді у Російської Федерації залишається не так вже й багато. Я не знаю, про які вона нові ракети ось так розповідає. А по-друге, вона також сказала, що, начебто, ось це вони сьогодні поцілили по об'єктах критичної інфраструктури, але і знищили, що цікаво, військові об'єкти. Мені насправді цікаво, звідки вони беруть інформацію. Це їхні мрії, чи ось вони просто хочуть так говорити, що вони знищили вже тут усі військові об'єкти, знищують цілий рік, але в результаті нічого не виходить і все надалі у них працює. Я просто хочу додати інформації з приводу знищення військових об'єктів, про які говорить Скабєєва. Так от Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, сказав, що окупанти під час атаки не вразили жодної військової цілі.